Друзі, всім привіт, всім здоров. Руслан, канал Крута Рибалка. Друзі, всім здоров. Значить що, друзі, хочу вас сьогодні познайомити, так сказати, більш детальніше з моїм налобним фонарем від Kilnex. Ви ж знаєте, я вже його юзаю, так сказати, давненько. Значить що, де він? Такі коробці, коробочка, все чітко, все красиво. Коробочки у нас кейсик. Кейсик дуже приємний на дотик. Буде захищати ваш фонарик. Є така вірьовочка. Оп, повісить, де удобно. Що, відкриваємо? Називається він Smile. Smile. Чого Smile? Тому що, друзі, ліхтарики, бачите, фонарики розташовані так. От. В формі посмішки. Від того пішла назва Smile. Тобто, так сказати, бути все время на позитиві. Які переваги цього фонаря? Не боїться він грязі, пилу. Не боїться він води. Можна його занурювати до 2 метрів. Є в нього ще й магніт. Він магнітиться до залізних поверхностей. Тож, так сказати, доволі непогана перевага. Тобто, якщо вам десь щось треба, повісили його, чікс, примагнітили. Ось ось він. І світить він. Немає яких питань. Що, друзі, по режимам? Значить, режими такі. Перший режим – 580 люменів, 4,5 години. Другий режим – 270 люменів, 6 годин. Третій режим – 50 люменів, 46 годин. І саме яскравіші 1100 люменів, 2,5 години. Одне із переваг фонаря Smile є потужне червоне світло. Аналогів на ринку на даний момент якого просто немає. Перший режим 140 люменів. Другий режим 70 люменів, 5,5 годин. Третій режим 35 люменів, 18 годин. І четвертий режим 20 люменів, 30 годин. Плюс від красного світла не привикають очі. Тобто, якщо ви від білого переключаєте, в очі привикають для темноти, а від красного такого нема. Сам юзав, реально класна тема. По комплектації. Фонарь, понятне діло. Дві таких запасні резиночки. Зараз я вам покажу, навіщо вони. USB-шнур, щоб заряджати можна було де завгодно, від чого завгодно. Стоять оці резиночки. Це так, ущільнювачі, щоб не попала вода, влага. Батарея на 3500. Тобто чикс, закрили. Головне, щільно це все діло закривати. Тоді він буде влагостойкий та не буде боятися бруду. А з цієї сторони у нас йде зарядочка. Так він заряджається. Бачите? Оп. Є. Головне це діло закрутити, так сказати, щільно. І тоді нічого йому не буде. Що ще мені подобається, що він дуже приємний на дотик. Він повністю матовий. Ви знаєте, що мат дуже приємний. І, що немаловажно, вже перевірив. Бачите, на резиночці силиконові такі волни. Тобто він, коли сидить на голові, не сповзає. Тобто це дуже теж така, вроді би дрібниця, але дуже приємна. І сидить на голові просто супер, вже перевірено. Ще, друзі, цей ліхтарик вміє запам'ятовувати режими. Ну ви ж знаєте, я думаю, багато у вас ліхтарів було, що якийсь режим вибрати, треба всі прокласти. Тут ви режим вибрали собі і з ним працюєте. Виключили, потім що, покльовочка чи щось друге вам треба підсвітити, включаєте, і він на тому режимі остається. Це дуже, я скажу, удобно. Вже протестовано, реально супер. Отака інформація по поводу налобного фонаря Smile. Посмішка. Такий від обзорчик від мене, так сказати, від душі, бо що вже протестовано, дуже гарна річ. Чому, думаю, вам би, так сказати, його не показати і більш детальніше не розказати. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка, і до зустрічі. Всім пока!